Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. Сьогодні четвер, 3 жовтня. Як завжди, у цій порі добірка свіжих новин. Для вас працює Тетяна Бессонова. Сьогодні разом з колегами розкажемо про таке. Зроблено в Україні. У Мукачеві відкрили офіс для підтримки малого бізнесу. Освітня інтеграція ромів. Дітлахам допомагають навчатися, надають соціальний супровід та необхідну підтримку. Невидимі дипломи. У Іршаві презентували 40 дипломів історій студентів та студенток, життя яких забрало повномасштабне вторгнення Росії. Розпочинаємо випуск новин четверга 3 жовтня наступним повідомленням. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який цього місяця вступив на посаду, замінивши Єнса Столтенберга, прибув до Києва з першим візитом. Він провів перемовини з президентом Володимиром Зеленським. За підсумками зустрічі посадовці провели прес-конференцію. Під час неї Рютте зазначив, що йому важливо було приїхати до України на початку мандату, щоб абсолютно чітко показати, цитуємо, «і вам, і народу України, і усім, хто спостерігає, що НАТО продовжує підтримувати Україну». Він додав, що підтримка українців – це інтерес і самих союзників. «Я вважаю своїм пріоритетом як генсека НАТО посилити цю підтримку і забезпечити, що Україна візьме гору у цій війні», – сказав Рютте. Реальний прожитковий мінімум в Україні втричі вищий, ніж на папері. Про це повідомила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа. В офіційних документах розраховують, що людина має бути в змозі прожити на 3 тисячі гривень. При цьому Мінсоцполітики вважає реальним прожитковий мінімум 9 тисяч гривень. Підласа зазначила, що рівень прожиткового мінімуму неможливо довести до реального показника, оскільки до нього прив'язано багато виплат. Також, на думку голови комітету, від категорії прожитковий мінімум взагалі варто відмовитись під час розрахунків бюджету. На її думку, натомість варто встановити якусь базову розрахункову величину, до якої будуть підв'язані зарплати суддів, прокурорів, антикорупційних органів тощо. З жовтня 2024 року в Україні заплановано суттєве підвищення тарифів на інтернет, що може негативно позначитись на користувачах. Відповідно до прогнозів, тарифи піднімуться як мінімум на 50 гривень. Це викликано переходом на нову загальну систему оподаткування, що стосується провайдерів інтернет-послуг. Відзначається, що така процедура може бути спробою монополізувати ринок на користь великих компаній. Як пояснила виконавча директорка групи компаній «Мій провайдер» Людмила Кокуровець, це може спричинити закриття багатьох дрібних підприємств, що обслуговують селища та села. У Мукачеві відкрили офіс для підтримки мікро та малого бізнесу. У ньому підприємці зможуть отримати всю інформацію про державні і регіональні програми підтримки, допомогу в оформленні документів, написанні бізнес-планів та заповненні заявок на гранти. Про перспективи та переваги грантових проєктів для підприємців розкаже Дарина Шафар. Пані Катерина – місцева підприємиця. Минулого року жінка виграла грант на власну справу у розмірі 250 тисяч гривень для масштабування бізнесу. Ми закупили різну техніку, тому що в цьому році ми будемо впроваджувати вперше на Закарпатті технологічну освіту для дітей. Це для дітей від 1 по 4 клас. Також за допомогою цих знань ми допомогли виграти 5 грантів для наших партнерів з різних міст України. Такі центри насправді є дуже важливими, тому що вони дають базу і основу таку підприємцям про те, як можна рухатись, як можна розвивати бізнес, як можна залучати підтримку для бізнесу, тому що це наразі є вкрай важливим. Мікрогранти на створення або розвиток власного бізнесу, гранти для ветеранів, ветеранок та членів їхніх сімей на організацію власної справи та гранти на розвиток переробних підприємств, модернізацію виробництва. Ці та більше можливостей зможуть отримати малі підприємці в офісі «Зроблено в Україні», що відкрився у Мукачівській філії Закарпатського обласного центру зайнятості. На Закарпатті відкрито другий офіс, де наші підприємці можуть отримати консультації щодо участі в урядових програмах в рамках реалізації політики «Зроблено в Україні». Офіс відкрився на базі Мукачівської філії Закарпатського обласного центру зайнятості. В цьому офісі наші підприємці можуть отримати інформацію, консультацію, їм допоможуть в оформленні та подачі документів на програми державні, регіональні і місцеві програми. Тут підприємці зможуть отримати всю інформацію про державні та регіональні програми підтримки, допомогу в оформленні документів, написанні бізнес-планів та заповненні заявок на гранти. Головна мета
це змінити структуру економіки України, а також наростити виробництво з високою доданою вартістю. Саме така мета політики зроблена в Україні. І дійсно це для того, щоб наше виробництво розвивалося. Ми кожного дня з вами витрачаємо відповідно кошти на товари, ми їх купуємо. Ну і цю гривню, яку ми витрачаємо, можна використовувати ефективніше. Як ефективніше? Відповідно, купуючи українські товари. Якщо ми купуємо українські товари, то більше 40% вартості товару відповідно повертається до держави, а це допомагає нам підтримувати міста, підтримувати людей. Також фахівці надаватимуть консультації щодо послуг, які пропонує служба зайнятості для малого і мікробізнесу. Зокрема, надання ваучерів на навчання, компенсації за працевлаштування безробітних, внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій за облаштування робочих місць для працівників з інвалідністю. Це унікальна площадка для бізнесу в питаннях відкриття власної справи, поширення свого бізнесу, отримання грантів. Гранти на сьогоднішній день служба зайнятості надає дуже багато видів грантових коштів. І тому завдання офісу зроблено в Україні максимально спростити для бізнесу доступ до цих усіх грантових програм. Офіс створено для підприємців малого та мікробізнесу. Це можуть сюди звертатися як і діючі підприємці, і підприємці, які вже ведуть свою підприємницьку діяльність і хочуть взяти грант для розвитку або створення бізнесу. Якщо вже діючі підприємці можуть звернутися до нас за допомогою в укомплектуванні кадрів. Офіси зроблено в Україні. Складова політики уряду з підтримки українських виробників. Мета платформи зроблено в Україні – розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу для посилення економічної самодостатності України. На Закарпатті діють два таких офіси – в Ужгороді та Мукачеві. В Україні громадяни та компанії мають можливість долучитися до фінансування пенсійних виплат, роблячи благодійні пожертви. При цьому така змога є як для тих, хто мешкає в країні, так і за кордоном. Як розповіли фахівці ПФУ, будь-якій юридичній або фізичній особі доступна можливість робити внески на рахунки пенсійного фонду для подальшої виплати пенсій. Так звані меценатські внески можна робити на користь як конкретної людини, якій вже виплачують пенсію та має рахунок в пенсійному фонді, так і знеособлено. Тобто на окремий рахунок ПФУ можна перерахувати певну суму коштів або пенсіонеру, або загалом як додатковий фінансовий ресурс для фонду. У Верховній Раді запропонували ухвалити законопроєкт про україномовне середовище у школах. Даний законопроєкт вводить до закону про освіту поняття україномовного середовища. Це зобов'язує вчителів та керівників закладів говорити українською мовою не тільки під час уроків, але й на перервах, у їдальні, на майданчику, стадіоні чи під час приватного спілкування. Ініціаторкою законопроєкту стала нардепка і секретарка Комітету з питань освіти, науки та інновацій Наталія Піпа. Також, за словами Піпи, педагоги можуть проводити просвітницькі заходи, закликати учнів спілкуватися українською і робити зауваження, коли чують російську від дітей. Уряд і центральні органи виконавчої влади повинні будуть розробити систему вимірювання мовленнєвих компетенцій дітей. Тому ініціативу нардепка пояснила тим, що в Україні продовжується тенденція, коли, виходячи з уроку, діти, а іноді і вчителі, переходять на російську мову. За 9 місяців 2024 року до місцевих бюджетів Закарпаття сплатили понад 15 мільйонів гривень туристичного збору. Це на 1,4% більше, адже минулого року за такий ж самий період зібрали понад 14,8 мільйонів гривень. Як повідомили у прес-службі управління туризму та курортів Закарпатської ОВА, фізичні особи сплатили 8,5 мільйонів гривень туристичного збору, а юридичні – 6,5 мільйонів гривень. Найбільші суми надійшли до бюджетів таких громад – 3 мільйони від села Поляна, 2,8 мільйони від міста Ужгорода, 1,2 мільйони від села Баранинці. Педагогів Закарпаття вітали з Днем працівників освіти. Найкращих представників освітянської спільноти та керівників навчальних закладів краю зібрали на урочистості в Падіюні в Ужгороді. З нагоди професійного свята понад півсотні фахівцям своєї галузі вручили високі нагороди – нагрудні знаки, грамоти та подяки від Міністерства освіти та науки України, а також відзнаки від ОВА та профільного департаменту. А також відзначили і колективи. Подію не оминули увагою наші журналісти.
У 30-те цьогоріч відзначають професійне свято працівники освіти. З цієї нагоди на урочистості найкращих педагогів та керівників навчальних закладів зібрали на урочистості в Ужгороді. У залі Падіюну вітали освітян, очільники краю, а також вручили високі нагороди. Майбутнє України за молоддю, тому виховання та освіта, які лягають на плечі наших педагогів, вкрай важливі. А робота вчителя відповідальна та цінна. Подобається своя робота. Якщо б не подобалося, тоді би і не викладав. Вчитель, так, це не проста професія, тому що ми бачимо, що потрібно працювати з дітьми. А останнім часом, коли батьки за кордоном і виховуються на дідусях, бабусях, і вони трошки... виховання в них просідає, і наша школа приймається, щоб не тільки навчати, але й виховувати. Щоб мати майбутнє, потрібно ще освіту, тому що бачимо, 21 століття пропонує багато можливостей, але для того, щоб мати якусь можливість, потрібно певний період здобути освіту і професію. У освітянській спільноті випадкових людей не буває, кажуть педагоги. Усі закохані в свою професію, тому й викладаються наповну, віддаючись роботі. По-перше, це любов до дітей. По-друге, мотиватором, основним мотиватором це є наші діти, генератором ідей. Так? Вони спонукають нас до чогось нового, спонукають теж вчитися, тому що зараз, напевно, вчителям треба теж встигати за молоддю. Напевно, важко. Молодь вже не та, як була колись, але є дуже багато обдарованих, творчих учнів, які прагнуть до знань, які хочуть знати, що хочуть вчитись. Звичайно, що це радує. Найкраще для кожного вчителя – це, звичайно, його учні, успішні учні. Радуємося успіхам наших учнів. В умовах воєнного часу на освітян покладені непрості задачі, адже формування особистості, громадянської позиції, патріотичне виховання, здатність критично мислити – це фундамент майбутнього українця чи україночки, та, власне, і держави, що закладається під час навчання. Громадянський обов'язок кожної людини – здобути хорошу освіту. Я думаю, що у нас в Україні завжди, в усі часи була хороша освіта. І зараз теж педагоги розвиваються, не стоїть педагогіка на місці. І ми мотивуємо студентів і наших вихованців, що вони мають бути, по-перше, громадянами, а потім уже професіоналами. Настільки відповідально, що ми живемо в неспокійний час, по-перше. По-друге, щоб надавати таку велику кількість компетентностей, треба самому бути компетентними, завжди працювати над собою, тримати руку на пульсі нових технологій, ну і розвиватися разом із нашими молодими учнями, студентами. Нагородні знаки Василь Сухомлинський та МОН, відмінники освіти, грамоти та подяки від Міністерства освіти та науки України, а також відзнаки від обласної ради та ОВА краю, загалом нагородили понад півсотні найкращих педагогів Закарпаття та 4 колективи закладів освіти. На Закарпатті розпочав роботу дводенний міжнародний економічно-туристичний форум, де в центрі обговорення будуть питання енергетики, логістики, експорту та туризму. Програма заходу включатиме панельні дискусії, які акцентуватимуть увагу на розвитку туризму Закарпаття та України загалом, інструментах співпраці між регіонами, інтеграції України у європейський туристичний простір, виявленні проблемних питань, які гальмують розвиток туризму, та шляхи їх подолання. До участі у форумі запрошені представники міжнародних туристичних організацій з Австрії, Угорщини, Румунії та Польщі, обласних державних адміністрацій, територіальних громад, громадських організацій та провідні експерти туристичної та економічної галузей. Детальніше про захід та його підсумки розкажуть наші журналісти у підсумковій програмі «Тижня – 7 днів». Лікарня Святого Мартина у Мукачеві отримала новий апарат для проведення краніоцеребральної гіпотермії новонароджених від благодійного фонду Smart Medical Aid. Цей метод призначений для порятунку дітей, які страждають від кисневого голодування головного мозку, стану, що може призвести до інвалідності або смерті. Процедура триває 3,5 доби. Перші 72 години малюка охолоджують до температури 33-34 градуси, після чого поступово зігрівають протягом наступних 12 годин. Цей метод допомагає зберегти клітини мозку та їхню функціональність, запобігаючи їхній загибелі.
Допомагають здобувати освіту, надають соціальний супровід та необхідну підтримку. У Мукачівському інтеграційному центрі «Ромодром» активно допомагають діткам з числа ромського населення інтегруватися у освітнє середовище. Три рази на тиждень до закладу приходять вчителі та працюють школярами. Більше про процес у наступному сюжеті. Це Віталій і йому 10. Зараз хлопчик вчиться писати, читати та рахувати. Освіту здобуває у інтеграційному центрі «Ромодром», тож демонструє здобуті знання. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я тут, усе почали за мене. Граються іграшки. Малювати. Фільми цікаві дивляться. Виховують та інтегрують у освітнє середовище. Діткам з числа ромського населення вчителі та волонтери допомагають здобути необхідні академічні знання. У нас зареєстровано 140 дітей, де ми допомагаємо діткам отримати дошкільну підготовку до навчального закладу. Надаємо послуги і навички з приводу охайності, щоб вони слідкували за своїм оглядом, вчимо їх правилам поведінки, як себе поводити під час навчального уроку. Ну, і багато чого робимо. Три рази на тиждень з учнями працюють вчителі, допомагають опанувати освітні навички, розвивають дрібну моторику, виховують у своїх школярів любов до навчання. Приходять сюди на 2 години і ми починаємо займатися. Ми пишемо. Пробуємо писати олівцями, малюємо багато, розвиваємо ручну моторику, вчимо розмовляти їх гарно і займаємося по інтересу. Стараємося чим більше дати дітям, ввести їх в соціум. Діти тепер вже знають, що таке урок, знають, що таке заняття. Інтегровані більш, да, вони вже і по відношенню до один одного трошки інакше відносяться, тому що ну, різні вікові були категорії, діти і тут ніби з одного соціума, але не всі були знайомі, і були різні ситуації, тепер вони вже більш такі дружні. Ми їх вчимо того, що в першу чергу, якщо вони хочуть, що їх прийняло суспільство, їх любило і до них відносилось з повагою, то вони в першу чергу мають любити один одного. Інтеграція ромів у освітнє середовище – один з пріоритетних напрямків центру «Ромодром». На сьогодні тут здобувають освіту 140 ромських дітей. Головне завдання, каже пані Рада, – допомогти діткам заповнити прогалини у вихованні та освіті. Прогрес є, і він не 100-відсотковий поки, але 70% вже є прогресу. Дітки навчилися тримати олівець, вчать українську мову, так як ці дітки не українською мовою. Да. Тому зараз дуже великий прогрес. В цьому році ми долучили більше 20 дітей до шкільного закладу. Окрім освіти, у центрі школярів годують, надають соціальний захист та одяг, дбають про благополуччя дітей та їх родин. Ми заповняємо ту нішу, яка, скажімо так, не заповнена вдома, і таких прогалин багато. Це, по-перше, концентрація уваги. Це просто навчити дитину першочергово просто сидіти на одному місці, хоча б не 45 хвилин, як в загальній школі, а хоча б цих хвилин 20. При потребі переодягаємо, ми дітей вмиваємо, ми дітей купаємо, записуємо в загальноосвітню школу, долучаємо до освіти навіть тих діток, які мають 9-10 років, тобто вони вже пропустили цей момент, коли перший раз треба йти в школу. Але дуже дякуємо директору 14-ї школи, вона нам завжди йде на зустріч. Тобто ми їх долучаємо до першого класу, потім вона дивиться вже по ходу, якщо можна дитину перевести там через якийсь час. Ну, робимо все для того, щоб ці діти мали шанс жити нормальним повноцінним життям. У центрі розуміють, що вимога часу – освічена нація. Тому роблять все можливе, аби представники нацменшини мали безперешкодний доступ до освітніх та культурних благ. Головне, кажуть, бажання пізнавати щось нове та розвиватися.
Громадянина Ізраїлю, який намагався потрапити в Україну за підробленим паспортом, виявили прикордонники Мукачівського загону в пункті пропуску Лужанка. Чоловік мав бажання зустріти Рош Гашана в Умані та побувати на могилі рабина Нахмана. Під час перевірки пред'явленого документу інспектор прикордонного контролю виявив у ньому заміну фото. Це була не просто заміна. Іноземець наклеїв поверх чужого фото своє, яке він завчасно вирізав по контуру, м'яко кажучи, нерівно. Окрім цієї підробки, ізраїльтянин мав зі собою іще один несправжній паспорт із простроченим терміном дії. Учні ЗОШ номер 13 у Мукачеві отримали можливість поспілкуватися та пройти майстер-клас від захисників 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. Як діти, так і вчителі тренувалися надавати першу медичну допомогу пораненому та правильно накладати турнікет. Також здобувачі освіти познайомилися з історією виникнення 128-ї гірсько-штурмової бригади, дізналися, що символізує кожен елемент шеврона наших захисників, мали змогу побачити відео вдалого захоплення позицій противника та пофотографуватися у спорядженні військових. З нагоди Дня захисників та захисниць України, аби передати всю свою повагу, любов та вдячність, учні 6 класу Мукачівської ЗОШ номер 20 імені Олександра Духновича підготували для бійців, що проходять лікування у медичних установах міста, солодкі та пам'ятні подарунки. Пакунки віднесли власноруч та поспілкувалися зі справжніми героями сьогодення – українськими захисниками. Більше про теплу зустріч розкажуть мої колеги. Підростаюче покоління чітко розуміє, яку важливу роль у житті кожного українця відіграють захисники – ті, хто титанічними зусиллями захищає нашу незалежність. Щоб висловити свою вдячність та познайомитись особисто з героями сучасності, учні 6 класу Мукачівської загальноосвітньої школи номер 20 імені Олександра Духновича із смаколиками завітали до воїнів. Ми самі готували для них подарунки. Ми не тільки випічку принесли, ми принесли такі сердечки, які вони робили на трудовому навчанні. Ми написали листи, ми зробили малюнки. Я хотіла зробити їм щось приємне до свята. Ми постійно наголошуємо на тому, як важливо підтримувати військових, як важливо про це говорити, як важливо якісь приємності такі робити для військових, тому що ми зараз живемо в такий час, коли їх треба підтримувати, про це говорити обов'язково. Особливо надихаючими та приємними для захисників були вітальні листівки, виготовлені дітьми. Кожен з учнів вклав у ці рядки частинку своєї любові та власні особливі побажання. Все передали особисто. Бійці, що проходять лікування в установах краю, зізнаються. Завжди з посмішками зустрічають маленьких українців, а їх подарунки зберігають як обереги. Ці діти, які приходять, це просто душевно, це, ну, я не знаю. Це дуже душевно, насправді. Нам і на нулях присилали, нам волонтери передавали їх туди, то в нас везде було, де тільки можна було повісити, де ми жили. Я вам більше скажу, у нас, блін, етажах на нулі вони висіли. Бо то є розуміння, що ти там робиш. Не тільки крім того, що москаль прийшов, але що ось твоя сім'я, твоя родина, вона під загрозою. Так що якось так. Звісно, ми це любимо, ми все це цінуємо, ми це не мотлох, ми не викидуємо його ніколи. Ми навіть як збирались, ми оці всі листи з собою вже не брали, ми їх просто оставляли отак на тумбочки і залишали іншим, бо за нами прийдуть теж хлопці. Незважаючи на свій юний вік, школярі свідомі і слідкують за подіями в Україні та знають, якою великою ціною нам дається незалежність. Мені дуже сумно за те, що деякі люди могли стати бізнесменами, стати депутатами, могли дати своє життя в щось інше, а вони віддали своє життя, щоб захистити наше небо на країні, щоб ми могли спокійно спати, їсти, гуляти. І це мені дуже засмучує. Щоб вони швидше реабілітувались, щоб у них було здоров'я, щоб, незважаючи на те, що происходило, вони далі жили, як жили, і саме краще для них. Це дуже важливо підтримати наших захисників, бо вони ризикують своїм життям заради нас. Ми можемо їм принести різні їжу або здати кошти на ЗСУ. Я їм побажав здоров'я, життя до 100 років і завжди, щоб все збувалося.
Також нещодавно у закладі організували благодійний ярмарок до Дня захисників та захисниць, який проводили учні перших п'ятих класів. Діти продавали різні смаколики за донати для захисників. Як результат, їм вдалося зібрати 46 351 гривню, які передадуть на потреби наших воїнів. Ввечері 1 жовтня на вулиці Росвигівській патрульні зупинили п'яного водія автомобілю «Опіль», коли той порушив ПДР. Як йдеться на сторінці патрульної поліції Закарпаття, під час спілкування з керманичем патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Тому одразу запропонували пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою драгера. Результат виявився не лише позитивним, але й рекордним – 3,15 проміля, а це у понад 15 разів перевищує допустиму норму алкоголю в крові. Також водій був непристебнутий та був позбавлений водійського посвідчення. На порушника склали адміністративні матеріали. Загальна сума штрафів становить понад 75 тисяч гривень. За повідомленням Закарпатського гідрометцентру, 4-5 жовтня на річках області відбуватиметься підвищення рівнів води на 0,3-1,5 метрів над рівнями на 8 годину 3 жовтня в межах корінних берегів. Синоптики запевняють, що негативних наслідків підйом рівню води в річках не завдасть. У зразковому історико-краєзнавчому музеї Іршавського міського центру позашкільної освіти відкрили виставку «Невидані дипломи». Тут представлені понад 40 дипломів історії студентів та студенток, життя яких забрало повномасштабне вторгнення Росії. Серед них – цивільні жертви та військові, які захищали Україну. Подробиці за мить. «Невидані дипломи» – міжнародна виставка, яка вшановує пам'ять понад 40 студентів, які вже ніколи не закінчать університет, оскільки їхнє життя обірвала російська агресія. У зразковому історико-краєзнавчому музеї Іршавського міського центру позашкільної освіти відкрили виставку «Невидані дипломи». Дана виставка зовсім іншого формату, іншого масштабу. І говоримо ми про неї з гіркотою, бо вона розповідає зовсім нерадісні речі. Перед вами фотографії і короткі біографії, короткі долі молодих українців, 42 молодих людей, які загинули під час російської агресії в Україну. Тут представлені понад 40 дипломів історії студентів та студенток, життя яких забрало повномасштабне вторгнення Росії. Серед них – цивільні жертви та військові, які захищали Україну. Сама ідея виставки народилася за кордоном, ініціювала її українська діаспора, і головна ідея полягала в тому, щоб показати Європі, як бореться Україна, яку ціну ми платимо. На даних фотографіях зібрана інформація про молодих людей, які загинули в період 22-го року і перша половина 23-го року. Ну, тобто можемо розуміти, що, на жаль, таких біографій, таких людей буде набагато більше, просто ми про них, можливо, ще не знаємо. Із 42 фото на нас дивляться усміхнені діти. Ті, хто вже ніколи не зможе створити свою сім'ю, побудувати дім і посадити дерево. Дехто загинув під завалами будинків, хтось від осколкових поранень, а дехто зі зброєю в руках. Але всіх їх об'єднує те, що їхнє життя, на жаль, забрала війна. Це молодь, це ті молоді люди, які вступили до університету, але, на превеликий жаль, не могли його закінчити, бо війна втрутилася в їхні плани. Із цих 42 осіб різна доля, різний момент загибелі. Хтось загинув під завалами будинків, хтось загинув від осколкових поранень, хтось був розстріляний в машинах під час втечі. Майже половина з представлених тут осіб – це люди, які взяли в руки зброю і пішли захищати Україну. Мандрівна виставка опинилася у стінах закладу завдяки міжнародній співпраці, каже пан Андрій. Важливо вшановувати пам'ять українців, які трагічно загинули під час повномасштабного вторгнення. Дуже приємно, що вона виставка з Європи, з Ужгородського університету потрапила до нас, але ну не просто так, це результат плідної співпраці Іршавської міської ради, керівництва нашого і проєкту «Говерла». Це міжнародний проєкт, який допомагає розвиватися громадам. От саме завдяки цій співпраці і виставка опинилася у наших стінах нашого музею.
Загалом проєкт «UNISUET Diplomas» за 2 роки охопив понад 250 локацій у більше ніж 30 країнах світу. Експозиція у Єршавському зразковому історико-краєзнавчому музеї діятиме до 31 жовтня. У Міністерстві освіти і науки України запевнили, що нововведення, які запровадили в навчальних закладах, на канікули не впливають. Осінні канікули у школах тривають тиждень. Зазвичай вони розпочинаються наприкінці жовтня. Передбачається, що осінні канікули 2024 року розпочнуться 28 жовтня і триватимуть до 3 листопада. Однак у кожній громаді дата початку шкільних канікул може відрізнятися. Адже громади та адміністрації навчальних закладів можуть самостійно визначати дату початку канікул, і вона не завжди може збігатися із рекомендованими датами. Водночас на графік канікул можуть вплинути відключення електроенергії, якщо в Україні знову діятимуть графіки погодинних відключень світла. Тоді відпочинок дітей зможуть дещо змістити. У селі Дубриничі на Закарпатті позаминулого року розпочався освітній експеримент для дітей. Мета – навчити дітей цінувати працю на землі, вирощувати їжу та з повагою ставитись до хліба. Такий довготривалий проєкт започаткувала Аліса Смирна. Діти власноруч вирощують пшеницю, збирають і змолочують на борошно. Відтак пройшов вже рік, і днями минулорічні садівники, які пройшли увесь цей шлях, урочисто передали зерно наступному поколінню – сіють овес і жито. Культурно-мистецький проєкт «Жива спадщина» презентували в прес-центрі Закарпатської ОВА. Третій рік поспіль захід проходиме у Скансені. На брифінгу йшлося про його організацію та проведення в Ужгороді 6 жовтня. Також анонсували заплановані заходи. Цьогоріч 13 громад Закарпаття презентують свої надбання нематеріальної культурної спадщини, вхід на які буде вільний. Детальніше про програму дізнаєтесь за мить. У третє культурно-мистецький проєкт «Жива спадщина» запрошує закарпатців та гостей краю 6 жовтня в Ужгородський скансен. Свої культурні надбання презентуватимуть цьогоріч 13 громад з 6 районів Закарпаття. Акція була започаткована в 2022 році як відповідь на агресію Російської Федерації проти України. Адже нематеріальна культурна спадщина – це питання ідентичності, приналежності до української культури, історії, традиції та обрядів. Метою є збереження нематеріальної культурної спадщини Закарпаття, просування туристичного потенціалу нашого району та підтримки майстрів народних художніх промислів. З 12-ї години вже цієї неділі вхід у скансен буде вільний. Програма насичена різноманітними заходами. Презентація нематеріальної культурної спадщини, майстерні живої традиції, буде простір творчості для наших діточок, можна приходити з сім'ями, ярмарок виробів народного мистецтва та крафтових продуктів і виступи фольклорних колективів. Вся акція буде тривати десь на протязі 4 годин. Для презентації культурної спадщини громад краю скансен буде поділено на зони. Усі локації будуть розгорнуті просто неба. Традиційні ремесла, виконавське мистецтво, старовинні обряди, звичаї та свята і, звичайно, закарпатська кухня. Традиційно будуть представлені 4 елементи національного переліку і стали духовним надбанням всього українського народу. Це ізянське лозоплетиво, гуцульська бринза, свято міри та, звичайно, сливовий леквар. Традиції весільної обрядовості в селі Хижа, лисичівське ковальство, традиції весільних вінкоплетень села Зарічево, ткацтво гунь в селі Річка, чернянська начинка, новоселицька сливовиця та багато-багато інших. Буде і фольклорно-музична програма, кажуть ініціатори заходу. Атмосфера свята обіцяє бути автентичною, аби відвідувачі занурилися у життя наших предків. Вируватиме народна культура, традиції, побут, які передавалися нашими предками з покоління в покоління. Коли ворог нищить не тільки цілі населені пункти, ворог намагається знищити нашу історію, нашу культурну спадщину, нашу ідентифікацію національну. А останнє якраз і проявляється у матеріальній і духовній культурі. І тому ми мусимо якраз такими заходами, як «Жива спадщина», всіляко боротися із нашим ворогом, боротися за нашу незалежність, на нашу національну ідентичність, щоб наше молоде підростаюче покоління не забувало свої традиції,
свої звичаї, обряди. Ми, наш край, маємо чим пишатися. Відвідувачі заходи зможуть долучитися донатами до збору коштів для потреб Закарпатської 128-ї бригади. Адже дійство матиме не тільки історико-культурне значення, а й благодійну складову. Такими побачили основні події 3 жовтня журналісти М-студіо. Для вас працювала Тетяна Бессонова. Дякую за увагу. До зустрічі на цьому ж каналі.